Депутати Верховної Ради у ці хвилини продовжують розгляд поправок до законопроекту щодо судової системи. Спікер Андрій Парубій закликав парламентарів працювати без перерв, щоб у другому читанні таки проголосувати судову реформу. Адже у порядку денному на сьогодні ще й реформа пенсійна. Якщо народні обранці виконають те, що запланували, і проголосують зміни у пенсійному законодавстві, з 1 жовтня українців чекатиме нова осучаснена пенсія. Підвищення пенсій для 9 мільйонів українців. Саме це обіцяють депутати з впровадженням пенсійної реформи. За новими правилами пенсійний вік не підвищуватимуть. Зміни стосуватимуться страхового стажу. У Мінсоцполітики говорять про осучаснення пенсій. Вирішується питання, те давнє, яке було, це різниця в розмірах пенсії залежно від року виходу. Ми ліквідуємо цю проблему і підтягуємо старі пенсії до того рівня, який призначається по новим. Крім цього, прописується система індексації пенсій, яка повним чином вступить в силу з 2021 року. Пенсії будуть незалежно від року виходу, вони будуть однакові за однакових умов. Тобто людина, яка працювала, яка отримала однакову заробітну плату, має однаковий стаж, вона буде отримувати однакову пенсію. У наступному році в 60 років вийти на пенсію зможуть українці, які матимуть 25 років страхового стажу. Але вимоги до пенсії будуть зростати, з кожним роком збільшуючись на 12 місяців. Тож у 2028-му потрібно буде відпрацювати щонайменше 35 років. Якщо ви пропрацювали менше, стаж можна буде докупити, але не більше 2 років. Або отримати соціальну пенсію і пропрацювати до 65. Якщо страховий стаж понад 25 років, але менш ніж 35, у цьому випадку буде призначена соціальна пенсія. Із трудовим стажем менше 25 років на пенсію можна не претендувати. Але, за словами експертів, для таких людей держава має запровадити систему соціального захисту. Наразі вона ще не визначена. Буде якийсь відсоток населення, який буде жебрукувати в цьому віці. От тут треба опрацьовувати так звані тести на нужденність. І тих, хто людей, які отримують менше визначеної якоїсь величини, які не мають інших доходів, їх треба підтримувати за рахунок грошей держави. Але це вже не пенсійні гроші, це соціальні бюджети. Серед народних обранців єдності щодо того, чи варто підтримувати таку реформу, немає. Як за пенсійну будете голосувати? Буду голосувати за, ну, як мінімум тому, що ми зараз до 1 числа не даємо можливість 1 жовтня осучаснити пенсії. В середньому це для 8 мільйонів людей від 500 до 700 гривень. Ми не голосуємо і не даємо людям гроші, пенсіонерам, маючи гроші. Мені здається, що це злочин, тому треба голосувати. Це осучаснення торкнеться недалеко не всіх 12,5 мільйонів пенсіонерів. За різними розрахунками воно торкнеться від 5,5 і вище пенсіонерів, але точно не всіх. І можна говорити, що таке осучаснення багато мільйонів українців навіть не відчують. Якщо ж за зміну пенсійного законодавства таки проголосують, уже з 1 жовтня пенсійна система країни готова працювати по-новому. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, Валентин Бєліч. Новини, телеканал «Інтер».